Наразі, от я минулого тижня, давав такі оцінки прогнози про те, що мовляв про наступ на Креміну на нинішній час потрібно забути, тому що справді росіяни тут концентрують зараз свої зусилля для того, щоб здійснювати свої наступальні дії в цій зоні. Але не забуваємо, друзі. Я от таку загальну картину дам окреслення ситуації, що тут може бути найближчим часом, навіть якщо росіяни сюди засунуть купу своїх військ, навіть якщо вони будуть продовжувати наступати, не забуваємо, що. Є ось тут така одненька ділянка перешкоди, яка називається річкою, річкою Жеребець, котра впадає у. Сіверський Донець, ось приблизно за такою е, лінією, де річка Жеребець е, з Оскільським водосховищем, е, ось тут е, широководне в районі Тернів та е, Ямполівки. І е, це буде перша природна перешкода, з якої зіткнуться російські війська. І Я ризикну припустити, що далі вони не зможуть просуватися, тобто це можуть бути максимальні досягнення, які на цьому напрямку можуть заволодіти, якими можуть заволодіти російські е, сили в найближчий час. Е, проте знову ж таки це лише припущення, е, якісь аналітичні. Висновки, які ґрунтуються на можливості і неможливості загалом просування російських військ в сторону Лимана, ось власне лиман. У нас вони би дуже сильно насправді неймовірно сильно. Вони хотіли би здійснити, і це потрібно розуміти. Ось цей прорив до Лимана, тому що Лиман і оволодіння ним нависання з півночі є критично вливом у сенсі подальших наступальних дій на слов'янськ та краматорськ, а саме. Слов'янськ і Краматорськ називаються першочерговими задачами російських окупаційних сил зараз на Донбасі у ході здійснення і виконання того наказу, який постав перед Герасимовим, це заволодіння Донецькою областю у її адміністративних кордонах. Тому насамперед, як зазначається, вони будуть тиснутися на Краматорськ та Слов'янськ з одного боку. Це може бути зі сторони Лиману, з іншого боку, з півдня з Бахмута. Але чорта з два це в них вийде, і тут є підстави вважати, що Наші захисники аж ніяк От тут не може бути каскадного обвалу фронту, тому що ми довго будували позиції. Ми довго їх формували для того, щоб ось таких великих наступальних діях росіян власне здійснювати цю оборону. Тому найпершими і най... найпершою перешкодою має стати річка Жеребець: ось тут в районі Торського, Ямполівки, хоча сюди намагаються зараз власне тиснутися російські війська.